Так, сьогодні став на рік старший. Сьогодні мені 52 рочки. Нічого такого не роблю, трошки приболів. Вирішив зробити ось таку собі ялиночку. Позварював, але не встиг зачистити, бо виключили світло. Коротше, функція така. Електроди сюди, круги сюди. Далі можна ще більший круг поставити сюди. Сюди можна менші зачисні. І таке десь там щось вариш. Взяв за собою. І компактне. Включить світло. Це все позачищаю. Та й таке буде. Тому всім дякую за увагу. З мене нове відео. З вас коментар. Лайк, матюк, підписка.